Почекайте, а ви вже втомилися? Може ще? Тоді давайте усі разом. Кого ви хочете? Не вірю. Повторюся, Станіславський, не вірю. Тепер руки давай так, щоб було видно всіх. І давайте всі разом. На біс! От, до речі, можна потупати і трішки похлопати, так як це робите. Так, щоб шуміло. Це блюз. Він дай простить нас клуб «Атлас», які нас тут гостинно приймають і сивіють. Але давайте ще раз просимо, прошені, виходьте. На! Та чекай, хай народ їх витягує. Народ! Морфін! Thank you.
Спасибо, Киев! Ми любимо вас! Друзі, вручаю фото на пам'ять. Артём! Максимальна активність від вас для того, щоб зробити останнє фінальне фото. Руки! Якщо можна світло включити вас. Тепер ти повідпускай мій. Тоді вам. Все за вами, вся справа повністю за вами тепер. Все у ваших руках. Ще раз повторю, все у ваших руках. Вони сказали, ну раз же так просять. Стоп, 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 стоп. Народ, за 5-10 хвилин вони вийдуть для того, щоб фоткатися з вами, роздавати вам автографи, і ви вже можете їх обжмякати, обнімати, позаціловувати і робити все, що забажаєте. Тому що це Morphine Suffering, вони цей концерт зробили для вас. Вони зробили величезний сольний концерт для вас, для усіх тих, хто прийшов сюди. І вам величезне дякую. Ще раз ваші оплески, гурт Morphine Suffering! Загубив його, підійдіть до нас, ми віддамо його. І вже цього літа практично на усіх фестивалях України побачите гурт Morphine Suffering, аби потім восени, якщо вони це чують, дати знову великий сольний концерт в Києві. Тому істинні фанати, ще дуже рано, ще немає майбутнього, без 5-10 метро ще ходить. Дочекайтеся того моменту, коли вони вийдуть. Ви можете собі поки що піти подивитися мерч, набрати дисків, плакатів для того, щоб було де розписуватися. Ну і принаймні з ким фотографуватися, щоб ви хоч знали, хто в цій групі грає в обличчя.